Будемо розбирати з нашим гостем Анатолій Храпчинський, авіаексперт і заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби. Пане Анатолію, слава Україні! Вітаємо! Героям слава! Пане Анатолію, от на вашу думку, чому так довго триває навчання і чи дійсно, знаєте, так важко навчитися на F-16 поратися нашим пілотам, які, ну, дехто з них, вочевидь, вони ж мають вже досвід керування іншими винищувачами? Тут слід зазначити, що безпосередньо імплементація F-16 до повітряних сил України, програма імплементації розрахована на 2 роки, насправді. І тут ми кажемо про підготовку безпосередньо аеродромів до прийняття цих літаків, так само і перенавчання пілотів, і інженерно-технічного складу та офіцерів бойового управління. Безпосередньо, що звернути увагу до слів речника Пентагону, то тут треба розуміти, що речник Пентагону відповідає безпосередньо за тих льотчиків, які вони навчають безпосередньо Сполучених Штатів. Ага. Якщо бути точним, то коаліція, яка пообіцяла Україні навчати пілотів, складається з 11 країн. І головує тут Нідерланди і Данія. Щодо Нідерландів, а Данії точніше, то наші пілоти вже з серпня минулого року навчаються там. Тому, якщо порахувати 5-8 місяців із урахуванням того, що безпосередньо в Данію відправлені були найпідготовніші пілоти, то ми можемо розраховувати, що в лютому місяці ми вже зможемо побачити на 16-х наших пілотів. А до речі, стосовно Нідерландів і Данії, так от про призначені ось ці літаки для наших льотчиків, збройні сили Норвегії в соцмережі X, вони повідомили, що от цим літакам вже понад 40 років. От, до речі, чи нормальний це вік для літаків? Це нормальний вік для літаків з урахуванням того, що більшість літаків проходили певну модернізацію і робили певні роботи для того, щоб підвищувати їх спроможність новітнім викликам. Тому насправді це не якийсь жахливий фактор. А до речі, ще такий нюанс підкажіть. Ви сказали про те, що 2 роки, десь на 2 роки розрахована програма імплементації цих літаків у нашу систему. А як ви оцінюєте наш стан підготовки до прийому цих літаків? От я маю на увазі інфраструктуру. Що вже зроблено і що ще потрібно зробити? Ну, насправді, давайте не будемо розкривати повністю там якісь подробиці для того, щоб ворогу не було зрозуміло. Але насправді більшість аеродромів спроможні приймати F-16. Ті аеродроми, які розраховані на підльот і для захисту повітряного простору України. От, якщо казати безпосередньо про що нам потрібно, так, насправді, треба ще розмовляти безпосередньо про інфраструктуру в частині радіотехнічного забезпечення. От, але ця проблема теж вирішується, тому що ми розуміємо, що літаки нам не просто літаки передають, а передають з певним обладнанням. Пане Анатолію, давайте поговоримо про сьогодення російської авіації, про її стан. Тому що в ніч проти 4 січня на російському аеродромі у Челябінську згорів тактичний бомбардувальник Су-34. Про це у Телеграм повідомило Головне управління розвідки України та опублікувало відповідне відео. У ГУР розповіли, що літак уходив до складу авіаційного полку 21-ї змішаної авіадивізії повітряно-космічних сил Росії. Пане Анатолію, от ця історія зі знищенням підтверджена, та літака Су-34, вона несе такий локальний характер, чи має якісь практичні наслідки і більш велике значення для самої Росії? Якщо рахувати втрати безпосередньо саме Су-34 з початку бойових дій, то це складає близько вже 26-7 літаків, насправді. За останні, на кінець року, повітряні сили знищили таку кількість літаків Су-34 за 3 дні, скільки Росія побудувала взагалі за 2020 рік. І якщо рахувати взагалі кількість Су-34, то у Росії на початку повномасштабного вторгнення було їх близько 127 штук. Тому, в принципі, коли ми кажемо про таку кількість, це суттєвий вплив на спроможність. Тим паче, що це найбільш активно використовуваний росіянами літак використовується для скиду крилатих бомб.
Тому, по-перше, ми бачимо безпосередньо, як спалювався цей літак. Це більше психологічне тиск на Росію, тому що вони повинні розуміти, що є люди, які способні спалити. І це ще вже так не поспішаючи, знаєте, так повільно відходячи, знімаючи відео. Ну, дивлюся, як все палає. Це... це не вогник, жарко. От, це не перший... Не перший спалений російський літак саме в такий спосіб, тому що наприкінці минулого року, тобто десь, я не пам'ятаю, чи в серпні місяці, безпосередньо на аеродромі Чекаловському було спалено декілька літаків. І тут слід зазначити, що аеродром Чекаловський – це Підмосков'я, і там базуються безпосередньо найцікавіші літаки транспортні, і там літаки судного дня зберігаються у них, і всі командні літаки, на якому літають Міністерство оборони країна-агресора, базуються безпосередньо там. Тому це такий знак для росіян, що спецслужби України працюють, і скоро, крім піджогу, ну, підпалювання літаків, треба чекати суху у двері до льотчиків безпосередньо транспортної, ну, стратегічної і тактичної авіації, які запускають ракети по території України. Анатолія, а ті літаки, двигуни, комплектуючі, так, Російської Федерації, вони сучасного виробництва чи ще радянського? І загалом, якщо одного говорити в цьому контексті, наскільки важливо зважати на те, чи вони зроблені ще за часів Радянського Союзу, чи вони виробляються зараз? Тут слід зазначити, що насправді в Росії немає нічого розробленого новітнього за часи безпосереднього існування Російської Федерації. Все те, що має Росія в тактичній авіації, це все те, що було розроблено за часів Радянського Союзу. Наприклад, Су-34 – це літак, який був розроблений за часів Радянського Союзу. На літаках Су-57 стоять двигуни, які розроблені були в Радянському Союзі ще 1982 року. Хоча вони кажуть, що це літак там 5-го плюс покоління. Ага. Стратегічна авіація. Жодного літака нового не побудована. Все, що ми бачимо, це модернізація старих радянських систем. І, тобто, все це працює ще на, як то кажуть, Анатолій, радянській дорозі. А на ефективність на полі бою, наскільки це впливає? Наскільки це, можливо, сповільнює їхню дію? Тут питання не в ефективності, тут питання в тому, що ті зазначені тактико-технічні характеристики, які постійно кажуть російська пропаганда, вони не відповідають дійсності, тому що ми бачимо, як збиваються ці літаки безпосередньо засобами протиповітряної оборони України. І як ми бачимо, тобто по тих елементах, в якому місці вони були збиті, ми розуміємо, що ті заявлені радіолокаційні станції, які на літаках стоять, ті захист, він не працює. Тобто він не відповідає дійсності і більш схоже на ті часи, коли були це розробки радянських, за радянських часів. Пане Анатолію, а якщо взяти ті літаки російські, про які ми зараз говоримо, розробки радянських часів проти F-16, в кого буде паритет? F-16 безумовно буде паритет. Чому? Навіть з урахуванням. От ми того, говорили про те, що вони 40-річні, умовно кажучи, так? Так. Чому? Тому що насправді, якщо кажемо про безпосередньо модернізацію F-16, то насправді це було найсучасніше модернізації. І системи, які імплементуються на F-16, вони допомагають боротися з викликами сучасними. Якщо ми кажемо безпосередньо про російські літаки тактичні, то, наприклад, з 2002 року до 2014 року Росія активно скуповувала іноземні комплектуючі для того, щоб покращувати спроможність, конкурентну спроможність своїх літаків, для того, щоб можна було їх продавати за кордон. І насправді ми бачили і інтелівські процесори в літаках, і ще купу інших таких цікавих елементів, які Росія не може виробляти. Власне, з 2014 року у них почались проблеми з постачанням цих засобів. Вони неодноразово заявляли про імпортозаміщення, але насправді, знов-таки, це імпортозаміщення, це складається більше з тих же самих іноземних засобів, тільки з гравіровкою, зроблено в Росії, наприклад. От. Тому, знов-таки, те, що каже Росія, треба ділити навпаки. Пане Анатолію, і от коротенька відповідь. Наскільки ми зможемо відігнати російські літаки, коли в нас з'являться F-16 від нашого кордону? Питання в тому, що близько 100 кілометрів
можна розраховувати гарантовано, то що будуть літаки намагатися не підлітати. Але з урахуванням тої роботи, якою наразі пророблена, ми бачимо і певну бавовну в Криму постійно, я думаю, що F-16 ще далі відженуть за рахунок того, що ми зможемо активно заходити на територію тимчасово окупованої. Дякую. Дякую, пане Анатолію, що долучились і пояснили нам ці теми. Анатолій Храпчинський, авіаексперт і заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, був з нами на зв'язку.